подані роботи повинні містити ту родзинку, яка покаже специфіку, мальовничість, унікальність міста, розповідає ініціатор конкурсу Марія Гудима. В Україні близько 10 міст уже мають свої логотипи. Виготовлення і проведення конкурсу на логотип і слоган до Дня міста дає можливість вирізнити наше місто серед інших і таким чином показати його як культурний центр, специфіку і знайти ту саму родзинку міста, яка буде його представляти. І це має бути показано у слогані і в логотипі. Ми вирішили зобразити це на футболках, щоб це було не просто ескізні зображення, як це було раніше. Організатори конкурсу не звертатимуть уваги на модель футболки, адже важливішим є те, що на ній зображено – логотип і слоган. На сьогоднішній день подано майже 20 футболок з ескізами, розповідає Марія Гудима. Більше 20 вже є, однозначно. Тому чекаємо ще, спілкуємося ще з різними людьми, пропонуємо. Я думаю, що буде цікаво і можна буде подивитися. Особливо активно є молодь, звичайно. Вони пробують себе і це дуже приємно, хоча і професійні дизайнери приймають участь. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день навіть одна дівчинка з Рівного подала свою ідею. Подивимось, як. Ну, активні, звичайно, ще тернополяни. Триватиме конкурс до 20 серпня, а напередодні Дня міста оберуть переможця з найкращим запропонованим проектом. Усі учасники конкурсу на кращий логотип та слоган отримують дипломи, а переможці – грошові винагороди, запевняють організатори. Загальний призовий фонд – 3 тисячі гривень.